Мене звати Маша, і мені 15. Це історія про нейробіологію, математику, зоологію та мрії. Науковиці, на яких я так хочу бути схожою. Тобі здається, що на поверхні нічого немає, але всередині вирують хвилі. Я Катерина Терлецька, науковиця. Моделюю течії та внутрішні хвилі і дуже люблю математику. Твоє покоління, Маша, буде вже зростати під час екстремальних кліматичних змін. Температура на планеті буде збільшуватися, рівень океану буде зростати. Саме тому ми маємо звернутися до цієї установки, де ключовими є її обертання та зміна температури. Ось за рахунок, наприклад, цього відерця ми можемо змоделювати Арктику або Антарктику, вона холодна і повна льоду, так? А ось цей край, це в нас буде теплий екватор. Моя задача – дослідження різних форм внутрішніх хвиль та їх взаємодії з донним рельєфом. А ще розуміння, як вони перемішують океан і як буде змінюватися температура на поверхні. Це важливо для прогнозування кліматичних змін. А в який момент ти взагалі вирішила, що ти хочеш бути математиком? Я навіть не знаю той момент. Я не вирішувала бути математиком, просто з дитинства мені дуже подобалось розв'язувати задачі. Спочатку це була просто двійка. Я прийшла в математичний клас, написала першу контрольну і отримала 2 бали за цю контрольну. Для мене це був великий удар. І я зрозуміла, що або я тут втримаюсь в цьому класі, або ні, або я піду. Я вважаю, що та двійка – то була навіть перемога. Тобто, мені здається, коли ти отримуєш ці 5, в тебе все гаразд. Тобто, в тебе проблем нема. Ось, і саме це я відчула тут на Мехматі. Насправді, після того стресу, який я пережила в школі і мала стати дійсно воїном, навчатись тут було просто суцільне задоволення. В тебе була велика кількість математик, в тебе був математичний аналіз, в тебе були диференціальні рівняння матфізики, диференціальна геометрія, аналітична геометрія, лінійна алгебра. Потім починались дисципліни, пов'язані з механікою, бо я механік. Дівчат на математичних спеціальностей завжди було більше, ніж половина. Да, тут завжди математики, гарні математики – це дівчатка. Тобто, що головне для науковця, що головне для математика – це істина. І головне, що ми тут цінували – це те, що ти можеш. Ось не те, що в тебе є гроші, якісь можливості, а чи ти можеш розв'язати цю задачу, чи не можеш розв'язати. Ось це є цінність. Є велика кількість різноманітних хвиль. Це от якийсь зоопарк. Тобто ти досліджуєш, ти обираєш собі якусь тваринку, якісь типи хвиль і починаєш спочатку вивчати їх властивості, але все це робиться через формули. Тобто їх властивості, цих хвиль, вони отримуються саме з математичних формул. Наприклад, хвиля цунамі містить дуже велику енергію тут. В океані, наприклад, ми можемо її навіть не побачити, бо в океані її амплітуда може складати, наприклад, 40 сантиметрів. От ця висота. Коли ти пливеш на кораблику і бачиш хвилю 40 сантиметрів, то ти її взагалі не бачиш, правильно? Хто її побачить? Ось, але її
а довжина може сягати сотень кілометрів. Ого. І що тоді відбувається з цією, може, невеличкою хвилькою, коли вона підходить до берега? Вона починає підніматися, да? Тобто І вона, вся коли ця піднімається, вона не змінює форму? А вона змінює, да? Вона змінює форму, вона стає більш вузькою. Енергія починає теж концентруватись вже в більш вузькій області, її амплітуда зростає, і тут вже її амплітуда може сягати там 30-40 метрів. І ця хвиля вже є дуже небезпечною. Ми моделюємо океанічні процеси, які відбуваються в океані у зв'язку з кліматичними змінами. В нас збільшується рівень, тому що тануть льодовики. Це одна з таких суттєвих причин. Друга – це є термічне розширення океану. А ще дуже важливі внутрішні хвилі, якими я займаюся і вивчаю. Вони живуть в океані і перемішують океан, тому дуже важливо розуміти, яким чином це відбувається, щоб передбачити саме зміни рівня. Математики вміють планувати, робити розрахунки, захоплюватися і разом з тим закохуватися. Поєднати сім'ю і кар'єру – результат планування, зважених кроків та підтримки близьких, які в тебе вірять. Слухай, я вже 10-й чи 11-й рік займаюся плаванням. Я досі пам'ятаю свій перший нирок, і я пам'ятаю, що тоді мені було страшно. Я тебе хотіла запитати, як воно ниряти не в плані ниряти в воду, а ниряти в щось нове, нічого не знаючи, ниряти в невідомість. Це як старе море, коли він йшов за своєю великою рибою. В науці так само. Ти маєш піти в таку подорож в непізнане, в купу пригод. Ти навіть не знаєш, чим вона закінчиться. В наукових дослідженнях так і буває, що іноді ти починаєш певне дослідження, висуваєш якусь гіпотезу, а вона не справджується. Але цей час не витрачений. Це був пошук. І коли ти розумієш, що тут головне саме цей пошук істини, то, мабуть, стає легше. Але на сміливців чекає приз. Нові знання, нові відкриття. І я думаю, що жодні відчуття в цьому світі не можуть бути аналогічними відчуттям науковця, який знаходить щось нове. Тому пірнати варто. Бути дівчиною в математиці – це природньо. Хтось може сказати, що математика – це для хлопців, але з дитинства я бачу талановитих, розумних, сильних жінок, які роблять відкриття, підкорюють великі задачі та не схиляються перед труднощами. Для того, щоб стати науковицею, потрібно вміння щиро дивуватися. При цьому важливо йти до кінця, навіть коли нічого не виходить. А потім я вдягаю кросівки і роблю з себе воїна.